В Украине не хватит угля до конца отопительного сезона. Из-за экономической блокады, которую организовали ветераны АТО и некоторые депутаты с оккупированных территорий, на украинские теплоэлектростанции не поступает уголь марки «Антрацит». По словам энергетиков, в Украине угля осталось не больше, чем на 40 дней. Министерство энергетики и угольной промышленности предлагает ввести чрезвычайное положение в 7 областях страны, которое предусматривает верное отключение электричества. Стикнемося з проблемами безпосередньо міста Києва, ми стикнемося з проблемами Чернігова, ми стикнемося з проблемами Харкова, ми стикнемося з проблемами Краматорська і інших міст, де в тому числі, крім електроенергії, виробляється паливо. І міністерство буде ініціювати введення надзвичайного стану в енергетичній сфері. Стан не є таким страшним, як його малюють, і він не означає вимкнення електроенергії або якісь віялові відключення. Це абсолютно не тотожні речі. Надзвичайний стан він вводиться для того, щоб станції, які працюють на дефіцитному антрациті, щоб їх можна було зменшити на мінімальний рівень, а щоб більше працювали станції, які працюють на вугілля марки Г, якого у нас є достатньо.